Волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» тестують дрон. Керівник напрямку РІ цієї організації Володимир Суран каже, цей безпілотник виготовили, щоб військові використовували його для транспортування різних речей. Він повинен перевозити самі необхідні речі, які, ну, щоб не ганяти великий транспорт. Він може 3-3,5 кілограми корисної ваги перевести там на 5-6 кілометрів і приземлитися в такий спосіб, щоб він був непомітний. Ми вже 50 таких зробили. Просто цей має певні особливості, характеристики, які не хочу описувати, тому що, ну, це недоцільно. От, але от ми, крім тих уже варіантів дронів, які ми посилали, це буде, кажуть, новинка для нас. Ну і новинка для військових, з яким будемо працювати. 30 вересня до волонтерів руху підтримки закарпатських військових прийшли учні Ужгородського ліцею номер 3. Діти допомагають представникам організації збирати гроші на дрони. Наша школа, вона кожну суботу, вона збирає різні класи, і вони волонтерять, якби збирають на дрони, допомагають військовим. Тобто ще ми влаштовуємо різні заходи, щоб збирати гроші на волонтерство. Так, я дуже рада це робити, бо я хочу допомагати військовим, хочу допомагати своїй країні, щоб наша країна чим скоріше перемогла. А ти вже брав участь у таких зборах? Так, звісно. Скільки? 2 рази. Тому що це дуже важливо для країни, ми допомагаємо військовим, яким дуже складно на війні. Ми вже дуже давно співпрацюємо з рухом підтримки закарпатських військових, але 2 роки це буквально ми живемо їхнім життям. Пан Володимир приходив до нас у гості з дронами, і ми підписували насамперед за наших випускників, які загинули. Це Плеша Максим, Богуславський Даніїл, Рабел Антон і Гайдук Євгеній. На дронах ми писали, що ми мстимо за них. Діти ліцею приймають участь у зборі коштів для комплектуючих на дрони. Це відбувається в будівельному епіцентрі. Вони беруть цілий день, 3 зміни, від 6 до 10 дітей приходить. І ми їх нагороджуємо спеціальними медальками. І ми його приймаємо таким чином у наш рій. А ці 5 дронів підписав директор Ужгородського ліцею лідер Мар'ян Комарницький. Це вже вп'яте педагогічний колектив перераховує середньомісячний одноденний заробіток. Крім цього, в нас проводяться часто це благодійні фонди, де учні і батьки, яким я дуже вдячний за те, що вони приймають активну участь на цьому і однозначно донатять, крім цього, що є колективно, так як сьогодні це, наприклад, ми перерахували до Дня учителя. В цьому році розпочали співпрацю із ліцеєм «Лідер», і вони долучилися, як їхні учні, до багатьох заходів, які ми проводили протягом літа. Вирішив педагогічний колектив одноденний заробіток перерахувати нашій організації для того, щоб ми закупили комплектуючі для дронів. Ми це зробили, виготовили з цієї суми 70 тисяч гривень 5 дронів 8-дюймових. Це FPV-дрони. За словами Володимира Сурана, загалом цього разу військовим відправлять 10 дронів. Сьогодні відправляємо 10, 68-му бригаду. Ні, цей у нас ще проходить певні випробування. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.